Мета проекту дуже проста. Перше – це зробити вклад відновлення екосистем України, в першу чергу, потім планети на другому етапі. Для того, щоб в Україні висадити 1 мільйон дерев, потрібно порядка 10 тисяч волонтерів. Ми плануємо синхронно підключити більшість областей України. На сьогоднішній день є домовленість із 7 областями. Будуть приймати участь як лісництво, так і бізнес, так і органи місцевого самоврядування, медіа, селебріті. Частину саджанців, більшу частину, будуть давати лісництво. Ті дерева, які трішки більші, які ми будемо висаджувати в алеях, в міських парках, будуть фінансуватися бізнесменами. Не кимось, а десятками, сотнями бізнесменів в усій країні.